6 червня Смілянський парк культури та відпочинку запрошує гостей на свято дитинства. Твоє яскраве літо! на вас чекає цікава і насичена програма з іграми та розвагами, призами і яскравими емоціями. В програмі нагородження переможців і гала-концерт міського конкурсу пролісок, театральна битва фарбами, холлі, показові виступи від танцювальної студії Стар Денс, ігрова програма від колективу будинку культури Шевченка, розваги з аніматорами, Ленд», виставки дитячих творчих робіт, фотографування з ляльками велетнями креативні аквагрим, різноманітні атракціони, повітряні кульки, солодощі та морозиво. урочисте відкриття свята о дванадцятій годині на площі парку біля фонтану.